Господь живе не в рукотворних храмах. Будівля жодна Бога не вмістить. Всіх людських мов є на землі замало, щоб як належить Господа хвалить. Що є ті жертви, що дає людина, і безліч менших і великих справ? Якщо саме життя ще відпочину, і все вдовкола сам Господь нам дав. О, мудрість Божа, о, безмірна велич, твої шляхи хто, Боже, осягне? Коли сузір'я ти, мов, килим стелиш і твориш розмаїття це земне. Аби для тебе принести дар гідний, що можна взяти, що не є твоїм? І щоб з пісень сплести віночок дивний, спочатку ти вселяєш в серце гім. І з чого храм побудувати для тебе? Як це зробить, щоб він тебе вмістив, коли престол твій неосяжне небо, а землю ти підніжком учинив? Цар Соломон брав золото і камінь, міцні найкращі будували дім, але того Бог не вподобав храму, щоб пробувати аж навіки в нім. І все ж є храм, де Бог бажає жити, він містить духа і любов його. Це людське серце, чисте і відкрите, для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли зло, як море, а хочеться добра і чистоти, Господь сьогодні всім серцям говорить: чим же храмом, друже мій, є ти? Хто в серці у твоїм щодень царує, що чиниш явно ти чи тайкома? Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно з чинками віддасть сповна. О, якби ти відкрив сердечні брами і Господа на царство запросив, ти вічно жив би з ним в небесному храмі і в царстві Божим без кінця б радів. Амінь.